Вітаю всіх на каналі. Доброго вам дня. А в мене ранок, тому що я переважно всі свої відео знімаю зранку. Бо потім уже нема коли, робота. І я зранку о 7:30 виходжу на свою діляночку. Дивлюсь, що тут квітує. І зараз ось у вас на екранах моя улюблена гортензія. Вона дуже така пишна в цьому році, але повністю вона свій колір ще не набрала. Там зеленкуваті квіточки іще, але вони дуже рясно. Я робила шорст цієї красуньки. І ось так верхні бутони вже такі більш яскраві. Сьогодні хочу вам показати деякі розпуски по орхідейкам, деякі дублі в мене знову заквітли. Ну, подивимося, що там є. Ще затримуюсь на гіранях трошки. Ось такого кольору у мене з'явилася гіранька. Дві. Бо тут петунія і лабелія. А, ні, в мене тут були чорнобривці. Вони вже відквітли, бо вони були рані. І я купила ось таку гіраньку коралову. Зараз дуже велика спека. І квіти прямо від гарячого потоку повітря, вони прям задихаються. Тут у мене дещо теж повідквітало вже. Там була гвоздіка, відквітла, а ось пітунька ще поки що тримається. Я оббираю ці сухі квіточки, і вона дає весь час новенькі, але ж я кажу, що дуже сухе повітря і прям квітам теж дуже жарко, хоча я кожен день я їх поливаю. Ось прям тут вітром ламає теж. Тут біленька є. І ось такий кущик гіраньки теж у мене розквіт. Було, я показувала вам там буквально дві квіточки, пару квіточок, а зараз ось такий гарненький кущик розквіт. Цікаво, які тут ще будуть кольори, бо тільки дві гіраньки показали свої кольори. Ось ця і ця. Ну, побачимо. Із моїх квітучих на підвіконі ось розкрила три квіточки. Рейнбоу метелик. І в неї, бачите, таке цвітіння, це дорощені квітоноси насиченого кольору. Такий в неї лососовий колір. Крапушки. Яскрава губка. Така малинова-неонова. Крайня квіточка малесенька, невелика, а ось ці перші, вони значно більші. Там на задньому фоні скульптор, ну ви вже його бачили. Це не метелик, це звичайний. Повністю вже повідкривав свої квіточки. І ось почав свій розпуск мій дикий котик. Звичайний стандарт. Я його пересадила теж в закриту систему. І ось його перша домашня квіточка в цьому сезоні відкрилась. Ось така вона крапчаста. Така вона цікава. Там ще багато бутончиків. Не знаю, поки що тут на віконечку ніхто не відсушує бутони. Хоча і
В будинку в мене тримається температура 27-28 градусів. Поки що більше не підіймалась, бо я зранку вночі встаю, відкриваю всі вікна. Ну, не всі вікна, а там декілька вікон. І потім уже в 10-й, пів 10-ї навіть ранку я вже їх закриваю. Так, на цьому віконечку, де в мене малючки. Ага, знаєте, що хотіла вам ще показати? Ось дивіться. Реанімашка. Казалось би, вже ну все, треба викидати. Але, бачите, точка росту ціла і пішов листочок. І мені дуже подобається реанімувати квіточки в керамзиті. Тут в мене в нижньому стаканчику водичка, а цей стаканчик транспортувальний з-під азіатських орхідей. Я, тут було два корінчика в цієї квіточки. Я їх занурила в керамзит. Ось бачите. І поставила у воду. Нижній рівень керамзиту, ну туди корінці не достають, там два невеличкі корінчика є. От. Він так, нижній рівень змочується, і корінчики туди тягнуться. Не знаю, що з цього вийде, але ось така історія, як, знаєте, буває в мосі або в корі не виходить квіточку витягти, то от керамзит – це, я б сказала, 90% успіху квіточка нарощує корінці. Це в мене вже не перший досвід, тому я про нього вам і кажу. Можливо, комусь знадобиться. Так, дивіться, тут у мене тайсука Анна. Ось, дивіться, вже розкрила свої три квіточки. Метелик. Красунька. Позавертала квіточки, тому що я її крутю то до себе, то до вікна. І вона вон там заховала квіточку свою. Теж перші квіточки більш крупні, а ці, що почали розпускатися, вони ще не такі крупні, але вони потім свого розміру здогонять. Так, ну тут у мене ще бутончики. Це в мене, не пам'ятаю хто. Зараз подивимося. А, це Діана. Діана. Це стандарт. Ага, така білява квіточка, звичайно. Але дуже вона цікава. Потім будемо з вами дивитися. А це в мене Анна дубль. Я в двох різних місцях купувала, щоб уже було, знаєте, так навірняка, щоб десь хоч якась проквітла метеликом. Бо до цього досвід був такий, що метеликів у мене не виходило. І тут дивлюся, що бутончики такі начебто як на метелика. Ну, будемо дивитися. Одну я подарувала таку своїй подрузі. У неї теж вона скоро розкриється, то теж буде дуже цікаво. Розкажу вам потім, як у неї розкрилась вона. У мене зараз трохи падає сюди сонечко з віконця. Але є тут і підсвітка. Світло зараз у нас є. Ану, я виключу і покажу вам. Ось так розквітла в мене орхідейка Буда. Дуже вона ароматна. Дивіться, яка квіточка гарнесенька. Вона в мене стоїть на віконечку, це зараз я її сюди принесла на поличку. От, і з парфумованих фабрик у мене це тільки Буда і Ліодоро. Я не дуже прихильниця парфумованих фабрик, але ось дуже мені подобається аромат.
Буди і Леодора. Це самий-самий такий, як на мене, ароматний аромат, якщо можна так сказати. Дуже незвичайний, такий приємний, квітковий, гарненький. Так, поряд моя Легата, сонечко. Ось так. Покажу вам. Розквітла повністю вже Little James Stripes. Уже все, всю свою вона гілочку розпустила. Ось вона така. Показувала вам вже її, але дуже вона ніжна, дуже така тендітна квіточка. В таких світлих кольорах. Губка, звичайно, в неї ж темна, акцент на губки такий, але кольори в неї дуже такі приємні. Так, ну тут моя принцеса. Дорощує свої квітоносики. Тут мій каділак. Не однієї квіточки він ще не скинув, але вже бачу, що такі, знаєте, привтомлені квіточки вже, мабуть, потрібно і зрізати його. Он, дивлюся, що вже отам. Вона оприскана, так що тут все в порядку. Бо дивлюсь, що на пелюстках є такі, знаєте, сліди, як наче побігали по тріпси. Можливо, і так, але вона в мене декілька разів оброблена. Ну, а мабуть, вже потрібно все ж таки зрізати. І нехай вона там нарощує собі коріння і випускає нову гілочку. Там рожевий мій метеличок досі квітує. І так, мабуть, я включу. Ось так. Мені кажеться, що так краще видно. Бо тут не так багато світла, от тільки з віконечка трошки дає, а далі немає. Тут ось рожевий метелик, мультифлорка. Там ще досі тримає квіточки, але теж уже, бачите, підсушує вже бутончики. Моє рожеве серце. І спускаємось трошечки вниз. Так, ну My Dear Prince у мене так і тримає свої квіточки. Три. А ось відкрила нову квіточку. Тільки одну. Волукейшн. Гарнесенька теж. Велика квіточка. От, і буду зрізати. Буду давати їй нарощувати корінці. Одна квіточка мені погоди великої тут не зграє, але обріжу і хай нарощує там корінчики. Так, Санта Роса. Ось. Відкрила нову. Ще поки що вона така прикрита. Але теж вона така капризна. І одну квіточку випусти, тримає її довго, більше не розкриває. Ну, в мене принаймні так. Відсушила вона її вчора і буквально ось вчора і почала відкривати оцю нову. Мені вона подобається, крупна квіточка, гарна. І сама квіточка, самий цей сорт мені дуже подобається, але ось така вона трошечки є капризна. Також із дорощеного квітоносика Red Swan відкрила теж дві квіточки. Не такі вони великі, як були ті, що вона з якими прийшла, але яскраві, не бліді. Такі, зараз я заберу сюди. І ось тут вам покажу. Красуня. Гарний метеличок.
І на задньому фоні у нас тут з вами теж уже наповну розпустила весь свій шикарний квітоносик Pink Beauty. Ось така красуня. Всі вона порозкривала квіточки. Вона трошки так завернула свій квітоносик, тому що вона в мене стоїть на віконечку і вона тягне свій квітоносик до віконечка. Дивіться, є в неї краб, є в неї веснушки і жовтенькі такі защіпи. Губа чимось схожа на Jim Stripes, теж така вона насичена, але зараз візьму, порівняємо. Але в цієї квіточки вона більш така темніша, а тут більш яскравіша. Ну, можна сказати, в одній гамі кольоровій. На повний розпуск уже і та, я вам в попередніх відео потрошку показувала, як вони починали розпускатися, а зараз уже вони порозкривали на повну всі-всі свої квіточки. І ще не прощаюсь з вами, тому що проходила мимо і дивлюся, що незаслужено я пропускаю квіточку. Ось цю біглібчика, яка у мене в домашньому цвітінні зараз розпустила дві свої такі теж чарівні квіточки. Зараз переключення більше уваги на метелики, на пелорічні орхідейки, але є краса і в таких звичайних орхідейках теж. Хотіла я її продати, вона у мене така, дивіться, велика квіточка з таким корінням. Доверху я його за верх підняла і ось так пристібнула до квітоносика. Велика рослинка. Ну, поки що хай буде, поки вона хай ще буде в моїй колекції, але, можливо, згодом і поїде, побачимо. Так, Джиліан дорожчує. Бутончики, останні в неї метелички, крайні квіточки. От, вона в мене напівметелик, хто не знає, то я розказую. Хто бачив, той вже знає. Також у мене тут, зараз повернусь, красунчик. Ось такий на два квітоносика, на два каскадика. Дуже гарний теж біглібчик. Сакура. Але це називається Young Go Sakura. Вона більш яскравіша, ніж звичайна сакура бігліб. І також ще покажу, теж ви вже її бачили в мене багато разів, але ось така пишна красуня, досі тримає свої квіти. Дивіться, скільки їх, всі-всі вже вона розпустила. Ось яка крупна квіточка. Далі більш мілкі. Але дивлюсь, що вони теж ростуть. Це моя рожева така королева, я на неї кажу. Моя назва. Ось така квіточка на зараз. Наповну порозпускала всі свої. Так, ну тут не дуже знімати, не дуже її гарно видно. Зараз я поставлю її на віконечко і ще раз ми з вами її подивимось. Але там
сонечко. Ні, так не видно. Ось так. Ось така красуня. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Всім пока. І всім вам дякую. На все добре.